Жителі будинків за адресою проспект Миру, 80 та 1-ї гвардійської армії 25А зібралися у дворі, аби поспілкуватися з міським головою. Так Владислава Трушенко разом із керівниками профільних управлінь здійснює особистий прийом у форматі відкритих зустрічей. У цьому дворі, до прикладу, мешканці створили ОСББ і самостійно дбають про своє житло. Тому порушували питання здебільшого про благоустрій мікрорайону та всього міста. Я дуже пишаюся вами як мером, чесно кажучи, мені завидують мої колеги по роботі, що ми маємо такого мера. Ми вас нікому не віддамо, ніколи. Питання відносно колеса, чортового колеса, яке планується будувати, ну, є такі в Чернігові біля Катерининської церкви. Це сегмент, який біля Катерининської церкви, про нього взагалі не йшлася мова. Зараз збір підписів там іде і так далі. Це маніпулятивні картинки. За словами Владислава Трушенка, насправді йшлося про встановлення колеса огляду на куті проспекту Миру і вулиці Толстого на центральній алеї, щоб було трохи нижче за собор Святої Катерини. Звідти було б добре видно всю історичну частину міста. Відтак локація була б цікава туристам. Аби ідея не була приводом для подальших маніпуляцій, рішення зняли з розгляду. Ми це питання на сьогодні не будемо проводити без публічного обговорення, без того, що це буде зроблена анімаційна програма, як все буде виглядати. Тобто буде дві картинки, да? Як буде виглядати з усіх точок навколо, це буде видно. І що буде людина бачить, яка піднімається. Це також буде на комп'ютері. Це буде повністю 100% змодельована картинка. Якщо там це не сприймається ця тема, я не бачу взагалі ніяких проблем. Не будувати набагато легше, ніж будувати. Як скажете, не будувати, значить все, я задоволенням виконаю доручення своїх виборців. Хвилює чернігівців і розвиток спортивної інфраструктури міста, зокрема реконструкція стадіону Гагаріна, який нині перебуває у державній власності. Футбольна команда Дісна вийшла в Єврокубки. Рішається ли вопрос відкриття другої трибуни? Вже 2 роки вирішується питання, щоб ми взяли на баланс цей стадіон. Ну, час іде, і ми розглядаємо питання будівництва палацу спорту. Чесно кажучи, сьогодні, якщо дивитися вперед і дивитися на вимоги футбольної федерації України і вимоги там, всі вимоги, які до стадіонів по Єврокубкам, цей стадіон не відповідає цим. Уже сьогодні це не сучасний стадіон, ми нічого з ним там серйозного не зробимо. Якщо буде можливість, краще все-таки збудувати палац спорту свій нормальний. Наразі розглядається можливість його побудови на Кільцевій біля вже існуючого футбольного поля та на вулиці Пушкіна, 1. Територія на околиці дозволить зробити там сучасний комплекс міжнародного рівня з усією необхідною базою. Натомість друга ділянка буде зручною мешканцям. Владислав Трушенко зазначив, що чернігівці повинні мати хороші спортивні майданчики у школах та мікрорайонах. І місто працює над цим останні 4 роки. Однак, якщо спрямовувати максимум коштів на одну сферу, то інші занепадатимуть, адже можливості місцевого бюджету обмежені. Коли нам зробили стадіон в школі. За 19 лет у меня 2 дітей там. Один отучился, одна еще учится. Но там ничего не делается. И вот эти дети, которые здесь во дворах гуляют, они б туда бегали гулять, понимаете? Есть бюджет развития в городе. Где мы можем сделать? Подготовить школы к 1 сентября, купить какие-то троллейбусы, сделать прибудинковые территории, помочь каким-то оборудованием тем, которые надо в больнице. Мне кажется, что более или менее мы рационально распределяем эти деньги. Понимаете, если бы было, допустим, при 100 гривнах необходимых, хотя бы 70 гривен было, вот было бы легче. А если при 100 гривнах есть 5, к сожалению, не хватает средств. Крім того, інколи гроші міста доводиться розподіляти на непрогнозовані видатки, що є важливішими. Наприклад, аварійну заміну каналізаційного колектора на Шерстянці або реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення на Київській, де за короткий проміжок часу сталося 3 пориви підряд. Самий важливий вопрос, який задан, чому тут робиться, а тут не робиться. Тому що отак розподілили гроші і так розподілили адресну програму. Вона могла бути по-другому, але вона тут би не зробилася, десь в другому місці зробилася. Серед інших озвучених під час зустрічі запитання – ремонт тротуарів, деяких вулиць, облаштування велодоріжок та ігрових майданчиків. Містяни помічають позитивні зміни впродовж останніх років у Чернігові, тому хочуть, аби вони торкалися кожного району, двору та будинку. Таким є завдання Владислава Трушенка як міського голови, і таку мету він ставить перед собою надалі. Тому ініціював створення партії «Рідний дім» команди однодумців, що відстоюватиме інтереси чернігівців в міській та обласній радах. Область не зважає на те, що третя частина жителів є місто Чернігів.
не маючи своїх депутатів, ми не можемо вплинути на це, і ці кошти йдуть мимо міста Чернігова. Хоча по закону і по справедливості кошти будь-які повинні розподілятися пропорційно на душу населення. Не тільки по сільській місцевості, а й по будь-яким містам. Якийсь час я визначався, чи йти на другий термін. Ну, я прийняв рішення, що, мабуть, варто трошки закріпити ті зміни в місті, які ми робили з командою. Після короткої презентації Владислава Трошенко продовжує спілкування з мешканцями будинків віч-навіч. Містянам такий формат зустрічі з очільником Чернігова сподобався. Кажуть, так є порозуміння і особистий контакт. Надо з народом общатися, щоб він слухав і розумів, чим народ живе і що він хоче, а не просто сидіти в кабінеті. Я йому благодарна. Наш город преобразується. Спасибо большое йому. Якщо він з народом вот так вот общаться, дуже просто, ну це вообще класно. Ми за мера.